Це мікрорайон Дубово по маршруту 30-ї маршрутки. Мені не подобається і мешканцям по маршруту 30-ї маршрутка ходить, і там є річка. Всі кажуть, що то Ставок, але це річка Кудрянка. Там постійно брудно, грязно, невідомі побудували будиночки для відпочинку, але там умов ніяких немає. В даний момент, от я була вчора, невідомі автомобілі вантажні привозять землю і викидають збоку землю. Таку вже купу землі, камази великі, невідомі, привозять і викидають землю. Я думаю, що це не є нормально засипати рядом з річкою місце. Рядом іде дачні масиви, і це якби це не є гарно, це черта міста, і я вважаю, що не потрібно такі невідомо що привозити і висипати землю.